Диктатор загалом не виключає, ми як зрозуміли, обговорення гарантій безпеки для України, і він видав якесь таке дуже дивне повідомлення про те, що нібито ці гарантії вже були, вони були в Стамбулі, але в останній момент їх київський режим, як любить про це говорити Путін, викинув у смітник. Ну, зрозуміло, якщо ці гарантії були у смітнику, значить, це не були ті гарантії, які потрібні Україні. Натомість Путін під час своїх інтерв'ю журналістам, буквально впродовж останньої години, поки триває наш ефір, він вимагав якісь певні гарантії для себе, для Росії, гарантії безпеки. Як про які гарантії може говорити Путін, ми можемо лише здогадуватись, тому що насправді на Росію ніхто не нападав, війна йде на територію України, окупант – це Росія, тому бачимо, що черговий такий блазень вийшов на сцену, щоб, можливо, для свого народу щось проговорити. Так, далі ще кілька цікавих заяв процитую. Вспомнил Путина в Стамбуле, куда его пригласил президент Турции Эрдоган. В проекте соглашения между РФ Украиной, который был подготовлен в Стамбуле, затем выброшен Киевом в мусорное ведро, были очень подробно изложены вопросы безопасности Украины. Еще раз повторил Путин. Ну и важливо, что членство Украины в НАТО создает угрозы для безопасности РФ. Все это відбувалося, до речі, на форумі майбутніх технологій. Про які майбутні технології можна сьогодні говорити, можна тільки здогадуватись, тому що в Росії своїх технологій як таких і немає. Імпортозаміщення навряд чи працює, тому що це був такий спектакль. Ще, до речі, один такий важливий меседж, який ми почули від Путіна. Він сказав, що применення западного оружия критично не повлияло на СВО. Уявіть собі, так? Зовсім не попливало. Путін заявив, що нічого критичного в зоні СВО з початку применення западних ракет не произошло. Президент подчеркнув, що така ж ситуація із западними танками. 4 июля російська армія уничтожила, вибачте, я це процитую, 311 танків, третій з них западного производства, в тому числі «Леопарди». Ну, звісно, чергові казки від Путіна. Кожний раз в нього, до речі, різні цифри. Журналісти вже порівнювали, що в нього за тиждень там могло бути ледь не десятки леопардів знищені. Та загалом ми бачили історію, коли росіяни говорили про знищену техніку західних зразків, яка на той момент ще навіть не дійшла до нашого фронту. Тому висновки робіть самі.